щодо, наприклад, споживання природнього газу, і порівняння було споживання природнього газу України і Польщі. Значить, Польща споживає десь приблизно в 4 рази менше природнього газу, ніж Україна. Тільки є одна проблема, що польська економіка в 4 рази більша, ніж українська. Тобто, фактично, різниця в 8 раз по обсягам споживання природнього газу. Вони десь споживають близько 14 мільярдів кубічних метрів, десь таку, 11. Навіть 11, вони вже упали. 11, да. Вони тому у нас повинні бути стратегічні напрямки. Основний стратегічний напрямок – це енергоефективність і енергонезалежність держави. Ще раз можу повторити. Через 10 років Україна повинна себе самостійно забезпечувати газом власного видобутку. Для цього ми повинні змінити податкову політику в сфері енергетики. Що означає зміна податкової політики? Ті, хто спилили ліцензії і мають сьогодні так звані спільні договори, будуть платити 70% ренти, як ми встановили. Це є надприбутки, вони нічого не вкладали у видобуток, тому держава буде стягувати з так званих газових олігархів все до того моменту, доки вони не перейдуть на угоди про розподіл продукції, які є прозорі, зрозумілі і європейські. Що стосується тих приватних компаній, які готові збільшити видобуток газу? Пропоную наступну формулу. Якщо вони нам дають гарантії по збільшенню обсягу видобутку, тоді держава перейде на більш прогресивну і ефективну систему оподаткування в енергетичному секторі. І ми в Вашингтоні запрезентуємо нові податки в енергетичному секторі, які будуть стимулюючі, і наше завдання, ще раз підкреслюю, через 10 років країна повинна себе забезпечувати власним газом через збільшення обсягу власного видобутку і через зменшення споживання. І тут програма енергоефективності, які є окремим блоком нашого співробітництва, це пріоритет номер один.